Тому минулого тижня показувало вже про те, як по БДСМу чи ТСНу абсолютно невтримно несеться сюжети про партію за майбутнє. І от першу людину, яку на цьому ток-шоу пані Наталка представила публіці, був, здогадайтесь, хто, і послухайте, як вона його представляє. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат у складі одноіменної парламентської групи. Дехто віщує йому навіть прем'єрське крісло в результаті ймовірного створення коаліції між слугами і обома групами мажоритарників у Раді. Добрий вечір. Хто ж Палиці віщує крісло прем'єра? Я от не знаю. Наталка така неупереджена, що у неї вже дві передачі в сезоні були, і в обох передачах був Ігор Палиця. І я зараз буду збирати статистику з гостей, але на останньому випуску була дуже цікава статистика, прямо є на що подивитися. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат у складі одноіменної парламентської групи. Антон Поляков, добрий вечір, голова Чернігівського осередку партії «За майбутнє», народний депутат у складі групи. Сергій Гусовський, претендент на посаду міського голови Києва від партії «За майбутнє», критикує масштабні столичні будівництва, мовляв, гроші для фінансування цієї гігантоманії забирають з лікарень та соціальної сфери. Вітаю вас. І, як ви бачите, там 9 крісел стоїть у студії. Три крісла займають люди, які представляють партію «За майбутнє». І ще 2 крісла займають «Слуги народу». Таке неупереджене ставлення взагалі. І потім, головне, що передача називається «Хто всі ці люди?», але, ну, по суті, право на владу і Наташа Масейчук запхають нам цих людей, незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Одним словом, про Палицю сталася дуже цікава історія, тому що Палиця, він тупий. Реально. Ну от, ніде правди діти. Тому що він на каналі Коломойського, в передачі, в якій є представники «Слуг народу» і представники його партії. І вони всі, в принципі, йдуть єдиним фронтом. І тут звучить запитання від Ірини Геращенко. І послухайте, як Ігор Палиця відповідає на це запитання, і як Наталка Мосичук починає його перебивати на цій відповіді, тому що щось не те говорить Палиця. Палиця. Де тільки популярний мер, і де тільки він хотів би балотуватись від Європейської солідарності, а ми в жорсткій опозиції до зеленої команди, відразу така низка кримінальних справ, тиск, шантаж і таке інше. От ви також спілкуєтесь багато з мерами, але мені цікаво, чому ви не піднімаєте це актуальне для мерів питання, що влада, коли вона не може затягти їх в свою команду слуг, починає тиснути на них. З тим, що влада діюча забороняє іти керівникам шкіл, вчителям, лікарям до опозиційних партій. Я відчув ще в осінню 15-го року. І те, що відбувається сьогодні, на превеликий жаль, перевершує те, що було в 15-му році. Да ну. Сьогодні, да. Сьогодні в Київській області кандидати наші в мери, які йдуть від нас, дали команду тиждень назад підняти всі кримінальні справи і дати підозри до виборів. Сьогодні по мені сказали 2 тижні назад підняти всі справи, які були в Волинській обласній раді, включаючи бурштин, Волинь-Продресурс. І скільки Палиця був на робочому місці часу? А чи він отримав за це зарплату, які були закриті і перевірені ще при Петру Олексійовичу? Привезти їх в Київ, щоб підняти все на Палицю. І сказали, ні, з партією не боріться, але з лідером треба боротися. Вони бояться настільки за майбутнього, що пішли на те в 2 рази більше, що робив Порошенко. Да ну, що серйозно, влада переслідує «За майбутнє» і намагається арештувати Палицю. І от він це все говорить, а по ходу, ну, влада у нас хто? Влада у нас «Слуги народу». І Наталка зразу почала щось вишукувати у горлі, якісь слова, крехтати, щоб якось зупинити Палицю, бо Палиця. Ірини був фігурант її питання, там, Зеленський, да. Чи це, знову ж таки, от тут чи боюся цікаво, згадати Зеленського? Чи Зеленський це, ні. Чи хтось, хто, як ви кажете? Дивіться, сьогодні СБУ дає команди скрізь піднімати прокуратуру, піднімати кримінальні справи проти людей, які йдуть за майбутнє. В Донецькій області вчителька школи, звичайно, яка пішла кандидатом в районну раду від «За майбутнього», була звільнена по команді губернатора Донецької області, звільнена на наступний день з роботи. Сьогодні це відбувається скрізь, тому що люди не хочуть йти в «Слугу народу», тому що люди кажуть, що ми боїмося, через місяць, через 2 «Слуга народу» буде гірше, партії регіонів, відношення до них буде гірше. Це випад, який потребує вже пояснення, тому, Ігор Петрович, очевидно, дякую. Да? Олександр Корнієр, ви, будь ласка, скажіть на оцей випад, я все-таки хочу підключити ще Тернопіль, а потім вже... Хто керує, хто не дозволяє людям іти в інші партії, долучатися до інших списків?
Я думаю, що це якісь такі розмови. Ви начебто не чули питання. Я відповідаю за кожне своє слово. Я завжди відповідаю за кожне своє слово. Давайте факти будемо перевіряти. Ми вийдемо, я вам дам всі прізвища, хто дзвонить. Я вам дам, що партія «За майбутнє» робить. Обміняємось інформацією. Так, скажіть в відкритому ефірі, що робить партія «За майбутнє». Так само перетягує якихось ресурсних. Так, ми не приводимо. Кримінальні справи порушує, чи що? Провадження порушує? Ну, хтось порушив проти партії «За майбутнє» кримінальні справи? Так, безумовно. І останній місяць це просто ну, норма дня, щоб кожен день хтось не перезвонив, що проти тих, хто йде від партії «За майбутнє», пішла команда порушити кримінальну справу. А якщо ти чиновник, бюджетник, вигнати з роботи або попередити, ну-ну-ну. А лісники сьогодні побосяли. Я так розумію, що Ірина Геращенко мовчить. Да, я так розумію, що почалося з Ірини Геращенко, яка таку тенденцію теж побачила. Це правда, але це підхопив. Ну, це потребує принаймні щонайменше пояснення. Я вам хочу сказати правда? Те саме, що... Все почалося з Ірини Геращенко. Коротше, Масейчук намагалася перевести тему, як могла. І я думаю, я так сказала, що буду відмічати галочкою появу палиці. Я думаю, що палиці вже більше не запросять вправо на владу. Після того, як він сказав, що люди не хочуть йти в «Слугу народу», бо через декілька тижнів у них буде рейтинг гірше, ніж у партії регіонів. І ну, видно, наскільки Масейчук взагалі незручно. Її треба рулити, пиляти і робити вигляд, що нічого не відбувається. Нічого не чутно, а палиця просто розпалився і запалився. І ви знаєте, ну, оцей от невтримний політичний піар, він іноді вилазить боком тим, хто на своїх каналах намагаються якомога безсоромніше пропхати політичних гравців.